Шишлівський ДНЗ запрацював у 91-му. Час від часу ремонтні роботи тут проводили. Частково замінили вікна на нові металопластикові. Та зараз з'явилася можливість зробити умови для виховання дітей по-справжньому європейськими. Кілька приміщень та харчоблок наразі капітально ремонтують. Побілка стін, підлога, значить ламінат іде, санузол, плитка міняється, двері. Окна в нас там вже були поміняні на ці нові, двері міняються. Найбільша проблема зараз із дахом над коридором, що веде до харчоблоку. Під час опадів зі стелі починає капати. Звісно, хотіло б поліпшення обов'язково, бо кухня піщеблоку садочку потрібно би мати, у першу чергу має бути на рівні такому, яку у нас потребує санітарні вимоги. Звісно, хотіло б багато ліпше, багато чого кухня не комплектована. А по поводу ремонту, криша протікається ужасно, в першу чергу особа, коли електропровода в коридорі тут зараз у нас і дощ паде, і то тече прямо на голову, і з піщеблока видавати харчування діточкам по садочку дуже опасно, і це в першу чергу потрібно би, звісно, зробити. Стару плитку в харчоблоці збили повністю, та незабаром тут з'явиться нова. Так само планують тут замінити електропроводку. До слова, третина дітей тут угорськомовні. Це було звернення до голови Тернівецької сільської ради. Батьки писали, що проханням, що хочуть, щоб відкрилася група з угорською мовою навчання. І прошлий рік на сесії було вирішено це питання. Рішили, щоб з вересня місяця відкрити групу з угорською мовою навчання. Група функціонувала вже. Її лише перевели з української мови навчання на угорську мову навчання за бажанням батьків. Садочок отримає насправді комфортні умови для виховання малечі.